Перший в Україні табір для літніх людей організували в Івано-Франківську. Перші три десятки пенсіонерів вже вирушили на відпочинок. Як таборують люди золотого віку, дивіться далі. Це оздоровчий комплекс «Лімниця» в селі Вістова. Вже кілька днів тут таборує особливий заїзд – 25 людей літнього віку з Івано-Франківська. Ну, яке дозвілля. Кухня, базар, внуки, чоловік і так далі, тому подібне. А тут, ви знаєте, тут від усього відключаєшся, все в тебе розове, все в розуму і дуже заспокійливе. Катерина Миколаївна приїхала сюди разом із чоловіком. За останні 5 років це вперше вони змогли вирватися з дому. Кажуть, залюбки їздили б частіше, але не дозволяють фінанси. Мізерної пенсії у 1500 гривень ледь вистачає на їжу та ліки. Коли я їхала сюди, то мені відпочинок і настрій дав те, що я сама зайшла в автобус. Це для мене було таке враження, що я думала, що я сльозами обмиюся від радості, але якось великий колектив був, 25 чоловік, я якось стрималася від цього. А тут у мене почали руки працювати. Кожен день у таборі тематичний. Цей повністю присвячений спорту. Раз, два, три. Раз, два, три. А раніше літні табористи опановували техніку оригамі та плетіння з лози. Оце ангел-хоронитель, охороняє. Так. А оце підкова для щастя. Гості діляться, відчули себе тут знову молодими та активними. Так подружилися, так ми гарно тут проводимо час. Віддихаємо і дискотеки, і кінофільми, і танці, і ігри. Ну навіть не можна передати. Дивлячись на нашу золоту молодь, бо я тільки так називаю цих людей, ну, настільки багато позитивної цієї такої енергії, позитивної такої жвавості, спритності, веселі. Ну, ці люди радіють кожній хвилині. Організовує табір Івано-Франківська міська рада. Чиновники кажуть, ідею підгледіли у закордонних колег. Для пенсіонерів ці поїздки повністю безкоштовні. Жодних відборів для учасників теж не проводили. Щоб поїхати, літнім людям достатньо було написати заяву у департамент соцполітики. Ми будемо продовжувати, оскільки ми внесли зміни в програму, а програма ця розрахована на 17-20 роки. Тобто, якщо скажімо, як будемо оцінювати, в першу чергу це будуть враження людей. Цьогоріч має відбутися ще 2 заїзди. Таборуватимуть люди золотого віку до середини жовтня. Катерина Сирюкова, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.